У Виноградівському вищому професійно-технічному училищі номер 34 центр зайнятості спільно із різними підприємствами провели ярмарок професій як для учнів закладу чи інших освітніх установ, так і для тих, хто зараз у пошуку роботи. На сьогоднішньому заході присутньо приблизно біля 300 дітей із шкіл, представлений цей навчальний заклад і декілька роботодавців, ну, порядка 20. Залучаємо соціальних партнерів, залучаємо владу, тому що працюємо на один результат. Діти повинні почути, що їх чекає, що в нас на ринку праці затребувано, які професії обирати, щоб працювати в рідному краї. Окрім приватних підприємств, захід відвідали і прикордонники. Серед інших роботодавців ми презентуємо Державну прикордонну службу України як правоохоронний орган, яка запрошує до себе молодь Закарпаття для служби на наших прикордонних підрозділах. Також пропонуємо їм навчання у Національній академії Державної прикордонної служби. Приїздили на ярмарок і лісівники. Вони розповіли учням навчальних закладів про переваги роботи у лісі. Хочемо показати молоді, майбутньому поколінні, що в лісі працювати корисно, в лісі працювати можна із задоволенням. Ми привезли зразки порід дерев, які переважно на території нашого лісового фонду знаходяться. Чи не найбільше учасників заходу зацікавило технічне ноу-хау. Один робот, яким керують за допомогою пульта, та інший, що працює на сонячній батареї. Ми знайшли в інтернеті конструкцію даного робота, заказали з інтернету деталі, почали їх спаювати, не вийшло з першого разу, конструювали, переробляли. Так як дане в інтернеті було злито, схему не повністю робочу, нам прийшлося переробляти, доробляти, додавати нові деталі. Зрештою, учасників ярмарку цікавила робота та розвиток у різних сферах. Дехто вже відтепер знає, де хоче працювати у майбутньому. Я сюди прийшла, щоб вибрати професію. Вчуся в технікумі на фінансовий кредит і думаю далі йти по професії за кордон. Чесно, ліпше би почаще таке робили. Викладачі вищого професійно-технічного училища кажуть, такі заходи допомагають випускникам визначитися із майбутньою професією, а безробітним – відшукати свій рід діяльності. Діти вже обирають собі майбутню професію, випускники наші спілкуються з роботодавцями, роботодавці запрошують їх на роботу і практично до кінця навчального року наші випускники всі працевлаштовані. Такий ярмарок професій у Виноградові організовують не вперше. Працівники центру зайнятості кажуть, у планах тільки збільшувати кількість підприємств для співпраці і надалі допомагати молоді робити правильний вибір.